пільги учасників бойових дій, які будуть надані кожному із вас, які присутні тут, після отримання посвідчення учасника бойових дій. Їх дуже багато. Це перш за все безоплатне одержання ліків і лікарських засобів. Першочергове безоплатне зубопротезування, безоплатне забезпечення санаторно-курортним лікуванням, 75% знижка плати за користування житлом, 75% знижка плати за користування комунальними послугами, 75% знижка вартості палива, в тому числі і рідкого. Безоплатний проїзд усім на видами пасажирського транспорту, користування при виході на пенсію чи зміни місця роботи госпіталями, військовими і поліклініками. Якщо говорити про роль мешканців міста і зареєстрованих у місті військовослужбовців по участі у антитерористичній операції, то вона вагома цифрами, навіть поверховий аналіз свідчить, що якщо з 270 чоловік, які приймали участь в антитерористичній операції, по трьом хвилям мобілізації ця цифра перевищує 100 чоловік. Крім того, міська рада прийняла рішення, що всім учасникам антитерористичної операції по їхнім заявам виділяти матеріальну допомогу в межах 1000 гривень. Це крім тих виплат, які йдуть через управління праці, через інші структури.